переходимо до подій, які відбуваються всередині нашої країни, до подій військових. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, разом із нами. Хочеться одразу розпочати із заяви Олександра Сирського, командувача сухопутних військ. Він заявив відкрито про те, що росіяни прагнуть оточити Куп'янськ, оточити наші сили оборони, вийти на річку Оскіл. Тиснуть росіяни паралельно і на Авдіївці. Чому саме ці напрямки вони обрали? З якою метою? Відволікання наших інших сил? Або ви бачите в іншому причину? Ну, по-перше, дії ворога є прогнозованими на цих напрямках. Це варто зазначити. Вони не змогли, скажімо так, якийсь ефект раптовості вжити тощо. І це видно по тому, як наші сили відповідають. Тобто потужна відсіч цим атакам іде. Разом з тим, це план ворога, це план російського командування на зимовий період активізувати бойові дії на Сході. Цьому є ряд причин. Перша причина – це розташування поблизу з кордону з Росією. Раз – логістичне плече. Друге – це накопичення на окупованих територіях певної військової інфраструктури, звідки легше це розвивати. Все-таки на півдні вони ще не встигли, так і на півдні не можуть наступати на власні ж мінні поля. Тому йдуть на українські, як було в районі Авдіївки. Наступний момент, який так само – ворог максимально хоче відвернути увагу від півдня. Ну, ви чули заяву військово-політичного керівництва України і не тільки про те, що контрнаступальні дії в тій чи іншій мірі могли продовжуватися навіть взимку на півдні. Ворог оцінює цю інформацію, теж відслідковує, і за будь-яку ціну їм важливо перейти на схід. Чому? Тому що з точки зору навіть втрат певних позицій на Сході, от, наприклад, якби уявити, що ми зараз десь підемо в наступ на Сході і відвоюємо Бахмут, далі-далі, ворог це не сприймає катастрофічно. І я поясню чому. Тому що вони це сприймають таким чином, що їм легше це повернути з точки зору ведення бойових дій, ніж на півдні. Південь – це катастрофа. Вони розуміють, що затиснути їх в Криму – все. Вони не відновлять своє положення за будь-яку. А схід вони по-іншому. Це не значить, що ми ці плани дамо реалізувати. Але це так думає ворог. Оцінюючи всі в сукупності ці плани, які вони мають, вони хочуть тягти зараз максимально нас в бої на Сході. Ідеальний сценарій для них був би створити щось на кшталт Бахмуту цього року, або Куп'янська, або Авдіївка, або, можливо, інший напрямок. І так само, щоб ми втягнулися туди в бої. І яка мета цього всього? Мета – затягнути час. Очевидно, тому що вони чекають, як зміниться ситуація, безпосередньо, як мінімум, до весни. Дивитися, які пакети будуть допомоги Україні. Чи нам будуть давати пакети, які дадуть нам можливість вести активні штурмові дії, продовжувати. Чи це будуть пакети допомоги, які дадуть нам можливість ефективно оборонятися. Але, об що розбиваються ці плани ворога? Я зараз поясню. По-перше, те, що вони відомі. Раз. По-друге, що вже ці атаки, які першочергові були, вони продемонстрували, як наші сили можуть давати відсіч. По-третє, очевидно, що як мінімум для активної оборони сили і засоби, я маю на увазі зброя і підтримка, в нас будуть. І це вже продемонстрували наші партнери. Тобто в активній обороні ми їх можемо знищувати в великій кількості і будемо це робити. І другого, третього Бахмуту не буде. Я думаю, це теж треба, щоб було очевидно і зрозуміло. І ще один момент, який так само важливий. Зверніть увагу, що позиція Росії – офіційна, принаймні, залишається на тому ж рівні. Їхні війська в активній обороні. Що це означає? Це кілька тижнів тому говорив міністр оборони Росії. І вчора Путін заявив. А вчора про це сказав Путін. Він це підтвердив. Що це означає? Це не означає, що ми повинні цьому вірити. Звичайно, ні. Але якщо це ретранслюється на російську аудиторію, це означає, що вони не впевнені в тому, що в цей зимовий період російські війська зможуть досягти чогось значного, що можна буде подати як велику перемогу, і про що можна говорити, про те, що Росія йде в наступ. Ну, тому що я вам хочу нагадати, як вони говорили про Бахмут, що після Бахмуту ми піднемо на Дніпро. Ми на Дніпр пійдемо. Це були їхні слова. Куди пішли? Нікуди не пішли, ну, тому що їх затиснули. І, власне кажучи, і тут, я думаю, що так само. Тобто просто готують інформаційне поле всередині Росії, щоб потім говорити, так ми ж вами говорили, що ми обороняємо. Абсолютно. І мета от якраз в тому, щоб війну просто затягувати заради війни. Але так само вони проводять ряд інформаційно-психологічних атак і комбінацій на український інформаційний простір. Це дуже видно. Вони зараз оці наступи намагаються максимально, скажімо, скоординувати в те, що, знову ж таки, захопити Донецьку область, Луганську. Знову ж таки, ми підемо. Український контрнаступ – все. Ну, то так само це ведеться. З точки зору, взагалі, ось ситуація, яка є на полі бою, в разі, якщо наше командування, я думаю, що прийме рішення про передислокацію певних резервів на схід, укріплення там деяких позицій,
і про те, що говорить генерал Сирський, і на напрямок Авдіївки, які інші там угрупування Таврія відповідальні, ми ситуацію цю втримаємо. Інше питання, чи зможемо ми однаково вести контрнаступальні дії з такою. От я хотіла запитати про Токмак. Можна питання тимчасово забути, тому що ми там вели активні контрнаступальні дії. Дивіться, чи вистачить живої сили зараз? З точки зору, це можуть бути два сценарії. Перше, що можемо призупинити такі активні дії на певний час. Це дійсно може бути один із сценаріїв, тому що сили і ресурси дійсно потрібно розподіляти. Другий, з точки зору, які наступальні дії? Вони можуть бути різні. З точки зору застосування 5 бригад, наприклад, можливо, ні. З точки зору застосування малих штурмових груп за вогневої підтримки артилерії, з точковим знищенням позицій ворога, його артилерії, вогневих сил і засобів, так. Тому що на це може бути, тому що сили ж будуть там в будь-якому випадку. До речі, активна оборона, якщо насправді не по-путінськи, да, вона передбачає, що війська дійсно знаходяться в обороні, але як тільки є у ворога якась прогалина, чи можна скористатися, ідуть і точково наносять удари і забирають. Просто тут нам треба розуміти, що ми зайшли десь теж таку лінійну, знаєте, парадигму, що ось буде контрнаступ, і це може означати, що все. Ну, тобто, за контрнаступом все, десь закінчується війна, і а війна носить не такий лінійний вимір, не тільки контрнаступ, тобто вона триває. І те, що підрозділи наші на Сході, наприклад, не на всіх, до речі, ділянках, тому що під Бахмутом продовжуються штурмові дії, коли є для цього можливість, десь переходять в оборону, це нормальна історія, враховуючи те, що відбувається зараз на полі бою, враховуючи загальну обстановку з ресурсами, засобами, які в нас є. До речі, з точки зору виснаження ворога, а активна оборона, а зараз я вам скажу, що за різними оцінками втрати окупантів складають 1 до 7, 1 до 5, це по техніці. Це от те, що я дивився, по техніці і артилерії. Цілком хороші показники. А як пояснити активізацію Росії обстрілів правобережжя Херсонщини? Щодня вони б'ють керованими авіаційними бомбами, б'ють ракетами. І тут, здавалося б, ну, між українськими і російськими військами стоїть Дніпро, і ніхто наче не намагається його форсувати. При цьому росіяни авіацію б'ють саме по правобережній частині Херсонщини. Чому це відбувається? Ну, насправді українські сили проводять ряд заходів постійно. Тобто там на Дніпрі, там насправді гаряче в тому сенсі, що постійні різні заходи, перетинання на лівий берег, висадки там, знищення певних об'єктів ворога, тощо, пошук плацдарму, це те, що триває. І боротьба за острови, і взагалі за простір Дніпра. Чому ворог посилив обстріли? По-перше, тому що вони концентрували дещо раніше певні свої підрозділи, війська. Я думаю, що демонстративно створювали можливість того, що будуть перетинати, навіть форсувати Дніпро і продовжувати і проводити операцію. Про це зробили інформаційно-пропагандистську накачку, таку точку, про те, що зараз ми підемо і знову ж таки на Одесу спробуємо. Але з точки зору того, що, ну, розумієте, мета яка? Мета, щоб ми концентрували наше угруповання на правому березі, сковувати його там. І, але з іншого боку, зверніть увагу на іншу новину і повідомлення. Ворог посилив засоби змінування узбережжя. Ворог посилив ці заходи. Що це означає? Це означає, що вони мінують, це означає, що вони остерігаються наших дій. Але вони тримають свою певну військову присутність, зберігають. Вони зберігають артилерію, вони застосовують каби активно для того, щоб продемонструвати, що можливо, може бути там пожвавлення дій. Але разом з тим, якогось штурмового угруповання зараз великого ворога не виявлено. Тому це просто, на жаль, треба констатувати, вони обстрілюють, тому що є можливість, можуть досягати, можуть бомби долітати, можуть ракети долітати, може артилерія діставати. І, на жаль, тому вони продовжують цю практику, яка ось носить такий характер дійсно терору. Але з точки зору якихось пожвавлення дій, що вони зараз підуть там наступ, для відволікання уваги, навіть якщо спробують, це буде дуже важко зробити. На Херсонщині вони більш активно застосовують артилерію. От ви казали, що маємо гарні показники по знищенню техніки. Так. Ми бачимо щодня до 40, а то й навіть більше знищення артилерійських установок, але при цьому снарядів вони застосовують все одно немало. Вони посилюють і інтенсифікують ці обстріли. Це виходить снаряди, може, з Північної Кореї або власні виробництва, тому що неодноразово аналітики казали про те, що в них снарядний голод наступає. Але при цьому ми його не відчуваємо.
відчуваємо. Ну, давайте так. Снарядний голод по відношенню до чого? Якщо снарядний голод оцінювати 40-50 тисяч чи 60 тисяч на добу снарядів, то зараз 10-12 тисяч, було 15, ну зараз десь зменшується, збільшується. Це теж немало. Так і б'ємо по артилерійських установах. У нас тоді теж снарядний голод, тому що ми застосовуємо не більше, розумієте? Тобто тут відносно чого? Відносно показників року тому так. Оцінка взагалі російської здатності, яку давали естонці, вони дуже активно цим займалися, естонська розвідка, і не тільки. Комусь може здати, що країна маленька, але потужності в них є в цьому сенсі. Вони давали про те, що за рік Росія може виробляти 3 мільйони 200 тисяч снарядів різних типів. На сьогодні це показник такий довоєнний. На сьогодні ця кількість зменшена. Ну, десь орієнтовно до 2 мільйонів півтора. Але це все одно багато. Тобто це все одно велика кількість, плюс якщо додати Північну Корею, все. Тому ви знаєте, що тут треба йти з точки зору знищення не артилерійських можливостей, а знищення просто стволів. Самої артилерії. От тому що снаряди можна виробити, а артилерію так швидко не виробиш. І зношувані стволів, і дуже багато факторів. Тому наші сили так і діють. Виявляють і знищують, і накривають різними системами. Дронами, хаймерсами, не тільки всім, що є. Ну, але розраховувати на те, що зараз усе закінчується, це брак боєприпасів. Ворог не може розраховувати на таку кількість, але вони все ще є. Але якщо взяти Херсонщину, то переважно більшість, звичайно, це зараз те, що страждає і страждають від керованих авіабомб. Це авіація. На жаль, ворог робить на це акцент, де вони не можуть дістати артилерії і де є проблеми з артилерією, а вже є такі напрямки. У російських підрозділів є такі напрямки і прогалини, вони застосовують авіацію. На жаль, авіаційний компонент, він все ще є. І є можливість його застосовувати. Тому застосовують, щоб компенсувати. Але давайте виходити з того, що це дає з точки зору глобального мапи бойових дій, театру бойових дій. А це не дає нічого з точки зору зміну характеру, не дає їм нічого з точки зору вогневої підтримки для наступу. На жаль, це дає з точки зору постійних обстрілів, і, зокрема, цивільної інфраструктури. Але це не дає можливості зараз ворогові здійснити такі наступальні дії, як були влітку, наприклад. Коли артилерія зносила все, і що тоді відбувалося? Вони просто заходили. Ну, тому що витримати такий тиск – це неможливо просто для жодного підрозділу. Тому, власне кажучи, певне скорочення цих застосування снарядів, боєприпасів є, але вони ще не позбавлені можливості. З наближенням холодів і опалювального сезону ми все більше чуємо заяв і від представників влади, і військових аналітиків про те, що Росія накопичує боєзапас ракет для того, щоб все ж таки атакувати українську енергетичну систему. Чи поділяєте ви ці думки і яким бачите можливий формат атаки Росії на українську енергетику? Ризики, звичайно, є, тому що ця інформація є, і ворог проводив розвідку певних наших об'єктів, і це повідомлялося так само. І є інформація від наших відповідальних служб і установ. Тобто, абсолютно, вони готуються до таких речей, до таких обстрілів. Я думаю, що пауза взята недаремно така. Крім того, що це накопичення, це ще й психологічний ефект. Розумієте, що зараз багато хто задає питання, а чому так довго немає? Чому сирени затихли так, в Києві? Тому що це ж не тому, що війна закінчилась раптом, а тому, що розуміють, що ворог може щось готувати. І оце вони ж теж розуміють, що ці настрої можуть бути. Тому я думаю, що готують на один-два рази щось таке масштабне, ефектне з точки зору, щоб продемонструвати, розумієте, щоб створити ілюзію, що так буде завжди. Але от дивіться, розрахунки ракет, які є, я не беру дрони, ця інформація менш відома. Це приблизно десь 140 ракет повітряного базування, близько 50 ракет морського базування. Це те, що накопичено за цей період часу. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що істотно різко збільшити кількість цих ракет порівняно з минулим роком ворог не може. Взявши більшу паузу, вони так само, бачите, у них немає зараз можливості зробити такий великий ривок. Це перше. І друге, як мені здається, ось ця медійна і психологічна складова зараз, тому що так ми от зараз як дамо, вона так само грає роль. І тут треба розуміти, що так, загрози є великі, вони значні. І те, що ці обстріли будуть, я думаю, так, із застосуванням дронів і ракет,
І, можливо, додасться і балістика, зокрема, наприклад, з території Брянської області. Це не виключено. По Києву, наприклад, і околицям. Це все може бути. Але я думаю, що істотного збільшення кількості засобів у них не буде. Ну, ці розрахунки це підтверджують. І наші засоби, вони так само будуть зростати. Тобто в цей рік ми ввійдемо з більшою кількістю, більш ефективніше з засобами ППО, а ворог не вийде з більш кращими можливостями, як мені здається. Якщо раптом, звичайно, не додадуться фактори, такі як іранські ракети, або там північно-корейська якась зброя і так далі, які дещо ну, дадуть їм підсилення. От, власне кажучи, а іранські ракети, ми постійно в ефірах згадуємо про них, і є дані розвідки, там станом на десь приблизно 2 тижні тому, що Іран наблизився до моменту передачі. Вони такі завуальовані, але конкретики того, що Росія отримала іранські ракети, ми жодного разу не чули. Наскільки от, ми зможемо взагалі відслідкувати цей момент? Я думаю, що це пов'язано із тим, що Іран думає. Оцінює і зважує ризики, розумієте? Тобто, одна справа – дрони, інша справа – такі ракети. І, як мені видається, зараз у них є певні канали, які вони є. Ну, очевидно, є. З американської влади, і зараз на тлі війни в Ізраїлі все це відбувається. І плюс це додалося до того, що, можливо, ці ракети треба буде Хезболі умовно передавати, а не Росії. Вони ж теж розраховують. Тому я думаю, що якісь фактори впливають на те, що Іран не зважується на це. Ну, вони не хочуть. Тобто, там же ж теж історія дуже непроста. Тому що є ж позиція певних європейських країн і в США естеблішменту про те, що Іран треба повернути в угоду ядерну. А як це зробити, як їх повернути, якщо вони почнуть Росії давати зброю? І Іран, там є певні всередині люди, які хотіли би цього, тому що це дало би економічний ефект, значний для Ірану. І тому, я думаю, що немає одностайності щодо цього. І, як мені здається, це впливає на рішення того, що вони не переходять. Тому що, насправді, розумієте, в чому ситуація? А різні оцінки, скільки цих ракет. Ну, і кажуть про те, що не більше кількох десятків могли б Іран передати. А ризики? Щоб вони могли здобути, що Росія готова дати. Тому ось, я думаю, що зважують і думають постійно. А от щодо боротьби з шахедами, зокрема, я не знаю, чи знайомились ви з заявою Великобританії. Вони заявили про те, що новітню зенітну установку передають. Вона називається MCDS Tarahav Paladin. А наскільки вона буде ефективною в боротьбі з шахедами? Це вперше її будуть тестувати тут у нас в Україні? Вперше вона вироблена не так давно. Вона фактично з конвейера, вона ну, не застосовувалася і буде в нас застосовуватися. Там є дійсно контракт. Для нас їх виготовляють. Яка кількість, невідомо. Ну, поки що це тримається, скажімо так, в таємниці, але з точки зору технічних характеристик дуже ефективно, тому що, по-перше, мобільна, можна пересувати, можна ставити як платформу. І великий плюс, тому що є радар свій стаціонарний, який дає можливість операторам бачити, тобто це очі. Це не тільки візуальне спостереження, і ну, це на рівні з гепардами, тільки модернізованішими, кращими, сучаснішими. Якраз ті установки, які дають можливість цілодобово збивати ефективно. Я вам скажу, що ось такі такого виду озброєння і роду, вони дуже добре пристосовані для боротьби з шахедами. Наприклад, гепард себе дуже добре рекомендує. Він показує, незважаючи на те, що це не найновіша система, але наявність якраз радару дає можливість їх виявляти і в будь-який час доби знищувати. Тому нам би побільше таких систем, і це, звичайно, посилювало б нашу боротьбу з дронами. Дякуємо вам. Ну, це приємна новина. Будемо дивитися, як проявлятимуть себе ці новітні зенітні установки від Британії. Дякую. Олександр Мусієнко був з нами в студії.